Автопробіг «За мир» відбувся у Харкові. Акція стартувала від площі Свободи. Туди з'їхалися кілька десятків автомобілістів. Свої машини активісти прикрасили прапорами України та опозиційної платформи «За життя». Далі колона автомобілів проїхалася центральними вулицями міста. Харківські водії, серед них підприємці, лікарі та інженери, висловили підтримку Юрію Бойку. Мы решили устроить автопробег по Золотому кольцу города Харькова и тем самым показать нашу гражданскую позицию людям и донести до нее, что это единственный кандидат, который может наладить все в Украине, чтобы, знаете, как бы парень спокойно мог работать, чтобы он спокойно мог учиться и чувствовать себя комфортно в своей стране.